Із Північного на вулицю Костромську міська влада Рівного пропонує Вересу нову земельну ділянку під будівництво футбольної бази. Розташована вона поблизу пагорбу Слави. Народній команді пропозиція до вподоби. У клубі уже розробили ескіз майбутньої бази. На Костромській це дійсно серйозний варіант. Він і логістично зручний, і рельєфно нам підходить. Тому цей варіант, там, де 8 гектар, він дозволить нам побудувати як мінімум три поля, те, що ми хотіли. Тому ми готові за нього взятися вже на наступний день після того, як буде прийнято рішення про цю ділянку. Згідно представленого ескізу бази, на Костромській збудують три футбольні поля, одне з яких із глядацькими трибунами до 1000 місць та адміністративні споруди. Також передбачено парковку для відвідувачів на 150 місць. Попри наявний проєкт, виділення земельної ділянки у 8 гектарів мають підтримати депутати. Опісля землю виставлять на аукціон і лише після перемоги там Верес зможе будувати футбольну базу. Вже в понеділок буде це питання винесено на погоджувальну раду. Якщо на погоджувальній раді голови фракцій підтримують цю ідею, цілком ймовірно, вже на найближчій сесії 15 квітня буде винесено це питання. Якщо ж не 15 квітня, то ми плануємо, що до кінця квітня, в принципі, буде ще одна позачергове засідання пленарне, відповідно, до кінця квітня, сподіваюсь, буде вирішене питання. На цій базі готуватимуться жіноча, молодіжна та основна команди Вереса. Вартість будівництва ще невідома. Втім, усі витрати народна команда покриє із власного бюджету. Вадим Мороз, Наталія Веляник, Ігор Гоч, телеканал ITV.